території, на території Донецької, Луганської області є, але вони все одно будуть говорити, що їх нема. Вони в Мінську присутні, в Мінському процесі, в Нормандії, є присутніми, але завжди говорять, що це внутрішній конфлікт. З тим нічого не поробиш, тому, відповідно, мені здається, президент Ердоган це прекрасно розумів, і в тому числі і такого роду відповіді, розумів. Але дуже важливо, що він включається, в тому числі у питання звільнення наших політв'язнів. І президент вже безпосередньо, наш президент Володимир Зеленський про це коментував. Ми знали внутрішню інформацію, що коли пан Ердоган зустрічався з Володимиром Путіним, то були передані списки, власне, кримських політв'язнів. В нього вже включені були Наріман Джелял і брати Ахтемова Асан і Азіз. Це 122 особи, які переслідуються за кримінальним законодавством Російської Федерації. Звісно, що в цих списках абсолютно всі були люди, з тим, де вони зараз знаходяться, з кількістю дітей, хвороб і так далі. Тобто ми спеціально, максимально намагалися розширити і показати цей список повною мірою. Він дійсно є. Нещодавно, а вчора ми спільно з Муміне Салієвою були з дружиною політв'язня одної з активісток Кримської солідарності, були на зустрічі з паном Андрієм Сибігою в Офісі президента, власне, де він інформував, що цей перелік, який готувало представництво президента, власне, був переданий не тільки пану президенту Реджепу Ердогану, але й ряду інших лідерів. І постійно питання політв'язнів, кримських, зокрема, не лише тих, хто на території Донецької, Луганської області утримуються, постійно порушують. А ми потрохи переходимо міжнародного ракурсу тему Криму і його окупації політв'язнів до таких внутрішньоукраїнських тем. А ще торкнувся двох законів. Одного ухваленого – це про корінні народи, другого, який очікується, проєкт якого є, назву його кратко, не так, як він називається, про фінансову підтримку політв'язнів. Десь мова, що цього року його не встигають, здається, ухвалити. Вже все? Ні, ще все встигають. Цей тиждень є ще один тиждень пленарний. Там від Вікторії Івлєвої, російської правозахисниці, яка дуже занурена в тему українських політв'язнів. З її слів знаю, що до багатьох політв'язнів, які на території Росії, яких переправили, до них навіть не приходять адвокати. І за її словами, що найважче тим, до того, кого не приходять, бо люди, до яких приходять постійно раз на 2 тижні адвокат, їх, скажімо, менше б'ють, знущаються, такі речі. Вона каже, відвідини адвоката не для того, щоб витягнути, а щоб бачили, що людина під контролем знаходиться. Десь з її слів, я знаю, по Російській Федерації ставки для того, щоб був такий адвокат і просто відвідував, це разова така штука, 15 тисяч рублів, це десь 5 тисяч гривень на наші гроші, передбачає. І, в принципі, сума в 130-150 тисяч, яка передбачається, вона могла б хоча б врятувати на такі речі, чи можна пришвидшити взагалі ухвалення цього законопроекту. І по сумам так, щоб вистачало на адвокатів, можливо, і зовсім в законопроекті я забув представника з голову комітету, який Лубінець, який, до речі, дуже трошки, здається, ображений, що в тема стратегії і плану дій, туди комітет не залучався. До речі, він в ефірі так сказав, що міністерство не залучало комітет до цієї роботи. Давай спочатку не про стратегію, а про політв'язнів і грошову підтримку, щоб до них до всіх ходили. Я просто розділю два питання. Дійсно, законопроект, який був поданий президентом, ми над ним працювали достатньо давно. Ми, як команда президента, вносили, відповідно, президенту в офіс цей законопроект, він потім відпрацьовувався відповідними департаментами Офісу президента. Це була достатньо тривала історія, дуже чесно. І я думаю, що ти сам пам'ятаєш, як ми там періодично говорили, що працюємо, досі працюємо, проходить узгодження. Чому він такий складний? Тому що він стосується великої категорії громадян, які утримуються. Це перше. А друге, там є ряд виплат різних, і це все потрібно було правильно узгодити, це пов'язано з бюджетом, і так далі. Що важливо сказати, що законопроект дає визначення категорії громадян. Ми не говоримо про статус політв'язнів. Це дуже важливо, тому що коли ми спілкувалися із родинами політв'язнів, з колишніми політв'язнями, вони говорили, що нам не потрібен статус політв'язнів, тому що це
додаткова травмуюча історія. Да? Відповідно, ми говоримо просто про категорії громадян, які утримуються або за політичну свою громадянську позицію, або просто є цивільними заручниками, це здебільшого стосується цивільних заручників Донецької, Луганської області, і військовополонених. Фактично є дві категорії – цивільні заручники і військовополонені. Цивільні розділяються на дві категорії, просто цивільні, які ні за що потрапили під каток Донецьку, Луганську здебільшого, і друга категорія – це політичні, так звані в'язні, яких ми називаємо, да? І от військовополонені. Ми говоримо, що для цих категорій є певні види допомог. Правова допомога, соціальна допомога, питання освіти, питання звільнення і першочергового, наприклад, житла для таких осіб, да? Медичне забезпечення, психологічна допомога. Там є ряд видів допомог, навіть там пов'язані з невиплатою кредитних коштів там, і так далі. Тобто навіть ці речі ми передбачили. Відповідно, він стосується, тому і називають, що про соціальний і правовий статус таких осіб, да? Тобто допомогу таким особам. Інше питання. Зараз вже там, протягом кількох років існує комісія з питань допомоги таким особам при Міністерстві реінтеграції. Я член цієї комісії. Да? Відповідно, вона існує, там, в 18-му році вперше створена була, але була неефективною, майже нікому вони грошей тоді не дали. А от з 19-го року вона існує постійно. От цей рік, 21-й, ми засідали кожного місяця. Завтра, наприклад, нас по 50 військових виноситься і по 50 особах політв'язнів. Я одразу уточню до першої частини, що ви сказали, Каміло. Дивіться, ви кажете, ми даємо статус, але все одно ж доведеться розрізняти і верифікувати, скажімо, людей, які на території навіть окуповані, і хоча ми не визнаємо жодне їх судові рішення, але могли потрапити за грати за кримінальні злочини, за крадіжку, там, пограбування. І це в законопроекті вказано. Да, це ж одна справа, да? З іншого боку, є дійсно політичні переслідування, там релігійний ґрунт, а є, як ми бачимо, формально, як з Наріманом Джелялом. Він йде не по політичній статті, не за те, що він член Меджлісу і це заборонена організація, да? А його по кримінальній статті. І треба одну кримінальну статтю, да, відокремити, що це кримінальна стаття. Абсолютно вірно. Да? І це все одно визначення. Це все одно неформально статус політв'язня. Ні. Політв'язнями ми їх не називаємо, якщо говорити по-правильному, юридично, да? Але, звісно, що це питання було найбільш проблемним. Яким чином правильно відокремити тих, хто по загальному криміналу йде, курку вкрав, людину вбив в Криму і так далі. Він є криміналом, да? І він, відповідно, потрапляє за ґрати. Навіть згідно окупаційного цього законодавства. А є особи, яким інкримінують. Тобто, прикриваючись загальним кримінальним законодавством, да, в тому числі антиекстремістським, антитерористичним, там, і так далі. Просто загальнокримінальним може бути, А навіть загальнокримінальним, як, наприклад, у Балуха було, що в нього буцімто він зберігав зброю, або як у Едема, Бікірова і так далі. Тобто це все, звісно, що в проєкті закону було враховано. Просто ми не говоримо про статус, тому що, наприклад, як немає статусу переселенців, щоб ви розуміли. Просто всі говорять, статус переселенців, його немає. Є просто довідка на взяття на облік. Відповідно, таких осіб, звісно, що в певних категоріях відсіюється загальний кримінал і там певні статті, ознаки там, і так далі. Тобто комісія, саме тому створюється комісія, яка верифікує всі факти, які до неї в комісію надходять. Наприклад, в комісії в нас є правоохоронні органи різні, в тому числі там СЗР, там прокуратура, там Офіс Генпрокурора, да, Служба безпеки, там розвідка. Є там соціальні якісь служби, є прикордонні. Відповідно, фактично, по кожній особі створюється досьє. З різних боків ти розглядаєш. Да? Саме тому в цій комісії є 6 представників громадянського суспільства. І ми, як представництво, наполягали, що в комісії було 6 таких людей, які дають інформацію максимально повну про таку особу. Тому після того, як по ним ми говоримо, да, ця особа є такою, що позбавлена свободи внаслідок таких-то переслідувань, ми її вносимо в реєстр. Відповідно, таким чином ми зможемо верифікувати повний список. Тому що зараз, якщо подивитись, одна організація називає стільки людей, інша називає стільки, один орган називає таку цифру, інший іншу. Відповідно, тоді ми зможемо в цей реєстр внести абсолютно всіх людей,
які переслідуються, власне, за такими ознаками. Да? Тому якби ми просто їм не надаємо статус, щоб не було корочки. От розумієте, що через 5 років, умовно, в нас виходить там певна кількість людей. Через 5, через 3, через рік, неважливо. І вона буде ходити, що я політв'язень з корочкою, там, розумієте? Оцього от не потрібно робити. Да? Там, цього намагалися уникнути. Тому, якщо відповідати на питання, яке пані Вікторія ставить, вона абсолютно слушна, я погоджуюсь з нею на 300%, що це додатковий захист, і ми завжди з адвокатами говорячи, да, наполягаємо, щоб вони все ж таки при можливості їздили туди. Цей вид допомоги, він теж є в законі, але зараз ми вже комунікували з новою віце-прем'єркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, пані Іриною Верещук, про те, що можна навіть зараз вже просувати зміни до постанов, де включити правову допомогу. Тому що законопроект, ми сподіваємось все ж таки, що до кінця року буде ухвалений, принаймні в першому читанні. Наприклад, сьогодні ми мали, і вчора мали доповідати, і сьогодні. Вчора на нас зупинився якби розгляд, завершився день розгляду. Сьогодні вони працювали в комітетах до 2-ї години. От фактично перед нашим питанням тобто ви це чекаєте, завершилось. що коли він внесуть його до зали вже? Так? Він вже є в залі. Він вже є в залі. Він починаючи з понеділка в порядку денному він є. Відповідно, от ми на завтра теж чекаємо. Після 6-ї має з'явитись порядок денний. Ми сподіваємося, що він буде. І ще про цю деталь. От Лубенець каже, що ми не передбачаємо в цій допомозі кількість дітей, але ми знаємо специфіку людей, які йдуть по Кримській солідарності. Там є щонайменше 2, 3, 4, є 8 дітей. 13. Да? І там от різні ситуації. Ми розуміємо, що ця сума, де вистачить на правову допомогу там пересічній родині одній, там ще питання стоїть великою кількістю дітей без годувальника. Да. І як бути в цій ще ситуації, якщо не передбачається окрема допомога на дітей? Окремої допомоги на дітей немає. І це питання ми теж порушували. Нам треба думати, яким чином допомагати. В принципі, зараз здебільшого ця допомога йде не лише на юридичні питання, а вона і передбачається як соціальна правова допомога. Да? Ми за те, щоб правову допомогу від'єднати від соціальної, відповідно, щоб за контрактом можна було, щоб родина отримувала допомогу на правову допомогу окремо і окремо на соціальну допомогу. Це дуже важливо, відокремити ці дві допомоги. Він скаже, якщо ми закладемо багато грошей, ми просто не виконуємо це. Давайте робити реалістично. З іншого боку, інші організації кажуть, що в принципі, велика кількість людей, але для такої країни, як Україна, це не така вже й велика кількість людей, щоб зараз там рахувати кожну 1000 гривень на дітей. Загалом з Донбасом і з Кримом разом це, здається, мова до менше 1000 людей, да, здається? Просто нам здається, що все ж таки можна відокремити соціальну і правову допомогу. Це перше. Правова допомога, там умовна, там $1000 на місяць на адвоката, для того, щоб він відвідував, якби їздив туди, здійснював якісь процесуальні дії. Відповідно від умов, в яких знаходиться людина. Від умов, в яких знаходиться якби людина. Але все ж таки треба в тому числі якби розуміти, що є бюджет, якби, і чим ми більше будемо навантажувати бюджет, тим складніше буде проходити. Поки що політична воля на прийняття законопроекту є. Якби це я можу точно сказати, тому що законопроект внесений як невідкладний.